18 лютого під час чергового наступу беркутівців, коли в мирних демонстрантів кидали світлошумові та осколочні гранати, стріляли з травматичної зброї, Олег Барна на Кріпосному провулку в Києві кинувся витягувати постраждалих, поранених і сам отримав кулю в голову і численні травми. Після цього пострілу я втратив свідомість і біля будинку офіцерів, де я лежав, до мене тоді підбігли медики і відтягнули будинок офіцерів, де був розташований збір поранених. Це вже фактично територія була вся зайнята беркутом. Можливо, це врятувало мені життя, тому що, як оператори стверджували, підбирали поранених і беркутці, і тітушки, вони потім просто пропадали і зникали. Від будинку офіцерів Олега Барну повезли в лікарню швидкої допомоги. Там наклали на голову шви і констатували численні травми. Чоловік помітив, усіх, кого виносили швидких, одразу ж правоохоронці фотографували. Аби вберегтися від міліціянтів, кияни Олега забрали з лікарні, згодом повезли на Майдан. Чоловік каже, правоохоронна система в Україні перетворилася на каральну. Аномалія організації, виховання, навчання правоохоронців показала їх сутність, що вони готові, як звірі, кидатися на неозброєних людей, каже Олег Барна. Їх треба безпосередньо перевірити, як я неодноразово казав, на психологічну адекватність, можливо, і навіть наркологічну залежність, і також перевірити на поліграфі, тобто детекторні брехні. Будь-які засоби, які поможуть викрити їхні злочини, повинні бути негайно вжиті і оприлюднені. Тому що скрити ті жорсткі злочини, фактично геноциду, ми не маємо права, особливо, коли загинуло стільки людей, і особливо, коли ще 300 рахуються пропавші безвісті, а це фактично викрадені, закатовані, вбиті і навіть, можливо, вже встановлені факти, що багатьох, щоб скрити сліди, правоохоронці скрито вивозили в крематорій і спалювали. Тобто це факт вже встановлений. Олег Барна повернувся з Києва, аби організувати мобілізацію на Чортківщині, сформувати підрозділи та провести бойову підготовку. Я хочу звернутися до всього українського народу, проявити здоровий глузд, свідомість, незаангажованість при формуванні органів влади, в тому числі місцевих. Тому що ця агресія Росії показала, до чого влада довела Збройні сили України.